Цього року, на відміну від попередніх, Вифлеємська зіронька проходила у форматі фестивалю, тому ні переможців, ні переможених не було. Перед початком дійства учасників фестивалю та всіх присутніх зі святами привітав Михайло Штевко, помічник-консультант народного депутата України Василя Петьовки. Шановні присутні, дорогі батьки, дорогі учасники сьогоднішнього конкурсу, дозвольте мені від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас всіх з святами, з Різдвом Христовим, Новим Роком, Старим Новим Роком. На сцені Великобичківського будинку культури колядували колективи 11 дошкільних навчальних закладів та 8 шкіл із Нижнього Куща Рахівщини. Цього року був просто фестиваль. Без конкурсу, без журі. Приймали участь Нижній Кущ Рахівського району. Ну, хочу сказати, що з року в рік маленькі колядники стараються показати все, на що вони вміють, як їх навчили батьки, як їх навчили вихователі. Я би хотів сказати, що в Бичкові, на Рахівщині цінують традиції своїх предків. Значить, у нас і колядують, і вишивають, і чуть. І Бичків завжди радий своїм гостям, а особливо таким маленьким колядникам. Для багатьох малюків участь у Вифлеємській зіронці – це перший досвід на великій сцені, який поєднав дитячу майстерність із вмінням зберігати та відтворювати народні традиції. Колядка – це для мене, значить, я люблю Христа і його прославляю. Я колядую лише для задоволення. Батьки, які прийшли підтримати своїх дітей, кажуть, що колядки допомагають не тільки розвиватись у співі, але і духовно. Адже прославляючи народження маленького Ісуса в коляді, дізнаються багато цікавого. Це в нас традиція. Кожен рік мої діти беруть участь у цих колядках. Від маленьких, від садочка і до школи. Щоб вони це показують, як не забуваються наші традиції, як колядують, як відмічають свята. Ми думаємо, що це правильно. Але ще би дуже хотілося, щоб ми багатше приходили. Жоден з маленьких колядників не залишився без солодких подарунків, а навчальні заклади отримали корисні і цінні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Діточки всі задоволені. Ну, так прийнято, що за коляду треба платити. Платити чи горіхами, чи яблуками, чи подарунками. Ну, Василь Васильович також постарався, щоб ніхто не залишився без подарунків, що переможених немає. Всі сьогодні переможці, як учасники, так і глядачі. Загалом у Рахівському районі у фестивалі, етапи якого проходили у Ясіня, Рахові та Великому Бичкові, взяло участь близько 600 вихованців ДНЗ та учнів загальноосвітніх шкіл.